Господь з вами. І з духом твоїм. Читання Святого Євангелія від Луки. Слава тобі, Господи. Того часу Ісус прибув у Назарет, де був вихований, увійшов за своєю звичкою в день суботній до синагоги та встав, щоб читати. І дали йому книгу пророка Ісаї. І розгорнувши книгу, він знайшов місце, де було написано: «Дух Господній на мені, тому що він помазав мене благовістити убогим, послав мене проповідувати полоненим визволення, сліпим прозріння, відпустити пригноблених на волю, звіщати рік Господній сприятливий». Згорнувши книгу, він віддав її слузі та й сів, а очі всіх у синагозі були зосереджені на ньому. І він почав говорити до них: «Сьогодні сповнилося це писання у ваших вухах». Усі були свідками йому, дивуючись словам благодаті, які линули з його уст. Тож вони сказали: «Чи це не син Йосифа?» А він промовив до них: «А як же ж скажете мені цю приказку? Лікарю, вилікуй самого себе. Зроби і тут, на своїй батьківщині, те, що ми чули, що сталося в Капернаумі». І він промовив: «Воістину кажу вам, що жодний пророк не приймається на своїй батьківщині. По правді кажу вам, що багато вдів було в дні Ілів Ізраїлі, коли небо замкнулося на 3 роки і 6 місяців, коли стався великий голод по всій землі, та до жодної з них не був посланий Ілля, тільки в Сарепту Сидонську, до жінки-вдови. І багато було прокажених в Ізраїлі за пророка Єлисея, але ніхто з них не очистився, тільки Нааман сирієць». Почувши це, всі в синагозі сповнилися гніву. І вставши, вигнали геть його з міста і повели його до урвища гори, на якій було збудоване їхнє місто, щоб скинути його. Та він, пройшовши поміж ними, віддалився. Слово Господнє. Слава тобі, Христе. Дорогі брати і сестри, Боже Слово сьогоднішнього дня – це є Боже Слово на 2 вересня. Для багатьох із нас початок вересня – це початок саме шкільного року. Для багатьох це означає дуже багато всього. Це навчання, це вхід в звичний шкільний ритм, це багато чого нового. І оскільки зараз цей шкільний рік починається, то хотів би вас, дорогі батьки, вихователі, бабусі, дідусі, застерегти від антипедагогічного підходу до діток, який проявляється в тому, що часом батьки, вихователі, різні люди, які мають доступ до дитини, кажуть речення на кшталт: «Ти здібний, просто ще не хочеш. Ти міг би навчитися, просто ти трошки лінивий». І тоді для людини відкривається, для малої людини, це людина, яка також думає, має свій внутрішній світ, має свою систему оцінок, координат. Вона думає, що, значить, їй вже в цьому житті робити нічого не потрібно. Тому що вона, коли захоче, а це, звісно, ніколи не прийде, то вона може змінити все. Вона просто трошки лінива, але так-то вона здібна. І така дитина вже розвиватися не буде. На цьому шкільному прикладі розглянемо сьогоднішнє читання. Читання негативне. Євангеліє. Той фрагмент, який ми щойно вислухали, це фрагмент, в якому показано людей, які були дуже здібними, можна так сказати, цією шкільною мовою. У них було надзвичайно багато можливостей, або ще інакше. 100% в них було набагато більше можливостей, аніж згаданий сьогодні Ісусом Капернаум, багато яких інших міст, які Ісуса не бачили і не знали.
які лише приймали Ісуса там на кілька якихось днів, і де Ісус міг зробити дуже багато всього. В них було менше можливостей, але вони ці менші можливості використали більше. Вони прийняли Ісуса, вони його слухали. Рідний Назарет, де Ісус зростав, де було багато його знайомих, де його добре знали. Отож, ці люди могли відкрити свої серця і почути, прийняти Ісуса і взяти ці спасенні наслідки його прийняття. Тобто, з одного боку, такі чисто людські меркантильні речі, як якісь зцілення, оздоровлення, але могли також і почути про спасіння, могли стати основою майбутньої церкви. Але ні, вони його відкинули, вони його не прийняли, і тут Ісус дорікає їм язичниками. І одним з таких прикладів дорікання язичниками є сьогоднішнє перше читання, перше послання до Корінтян, пише апостол Павло, і він, звертаючись до Корінтян, намагається їх напоумити, але тут взагалі ми бачимо це місто Корінт, яке не зустрічалося з Ісусом, але яке по факту, виходить, більше прийняло Ісуса, аніж його рідний Назарет. Корінт, чи всі інші перераховані сьогодні топоніми, мали набагато менше шансів, але вони їх використали набагато більше, набагато краще. За однієї умови. Подивіться, дорогі брати і сестри, сьогодні, на початку шкільного року, на одну таку особливість, яку знає, напевно, кожен педагог. Є багато різних учнів. Є багато різних учнів з різними можливостями, з різними схильностями, з різними можливостями наполегливого чи ненаполегливого вчення. Але є така особливість, яка розставляє крапки над «і». Ті, які талановиті на початку, нехай буде, не знаю, там семестру, навчального року, школи взагалі, програють тим, які були менш талановиті, але більш наполегливі. Ті, які хотіли вчитися. Можливо, в яких не виходило, але які старалися. Апостол Павло сьогодні пише, це читання коротеньке, але воно дуже сильне. «Я, брати, коли прийшов до вас, я не прийшов звіщати вам Божу таємницю вишуканими словами та мудрістю, бо я вирішив не знати серед вас нічого, крім Ісуса і то розп'ятого». Мова не в вишуканості, мова не в великій мудрості, мова в бажанні це прийняти. Ну і далі. «І моя проповідь не в переконливих словах мудрості, а в проявах духа та сили, щоб ваша віра була не через людську мудрість, але через Божу силу». Як ми бачимо, звісно, потрібні людські знання, потрібна інформація, потрібна людська вправність, вміння, старання, але дуже багато чого залежить від того, скільки людина прийме. Не тільки скільки Господь Бог дасть, бо Він насправді дає багато кожному з нас, але скільки ми приймаємо. Таких два певних протиставлення. З одного боку, Назарет, який мов багато, нічого з того не взяв. З іншого боку, Корінт, портове розпусте місто, символ гріховності, але яке взяло багато, бо хотіло прислухатися. Будьмо мешканцями не того Назарету, який має багато, а нічого з тим не зробить. Будьмо в такому правильному розумінні мешканцями Корінту, які мають зовсім трішки, але все, що мають, використовують. Амінь.